Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І ми починаємо. Нова хвиля масштабної кібератаки на державні структури та приватні компанії. Про це йдеться на офіційному веб-сайті Служби безпеки України. За інформацією спецслужб, основна мета – порушити штатне функціонування інформаційних систем, що може дестабілізувати ситуацію в країні. Фахівці Служби безпеки України отримали дані, що атака може бути здійснена з використанням оновлень, у тому числі загальнодоступного прикладного програмного забезпечення. Механізм її реалізації буде подібний до кібератаки, проведеної в червні 2017 року. Для попередження несанкціонованого блокування інформаційних систем необхідно дотримуватись таких рекомендацій. Оновити сигнатури антивірусного програмного забезпечення на серверах і робочих станціях, здійснити резервування інформації, що обробляються на комп'ютерному обладнанні, забезпечити щоденне оновлення системного програмного забезпечення, у тому числі iOS Windows, усіх без винятку версій. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І в ці хвилини триває сесія Миколаївської обласної ради. Там знаходиться наша знімальна група і перші подробиці від моєї колеги Ганни Бадіної. Отже, на сьогоднішній сесії обласної ради розглядають 41 питання. Найбільше уваги депутати приділили пунктам з кількох програм розвитку, а саме Миколаївському міжнародному аеропорту, соціально-економічному розвитку, області та освіті. Також говорили про стан мостів і доріг. На цей час вже є такі результати роботи депутатів облради. Призначено 9 керівників районних та обласних навчальних закладів. Стало відомо про щорічний обласний конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Бюджет їх планують збільшити до 2 мільйонів гривень. А в той же час кількома депутатами підготовлено листа до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана щодо незадовільного розподілу перепланування депутатських коштів заступником голови обладміністрації Кушніром. А в цьому вони вбачають сплановану підтримку провладних партій. Дякую. І більше подробиць про сесію обласної державної ради вже в вечірньому випуску ТНМ. Нові опції ЦНАПів. Кабінет міністрів України підтримав ініціативу Мінекономрозвитку щодо розширення переліку адміністративних послуг, які громадяни можуть отримати у центрах надання адміністративних послуг. Таким чином, у ЦНАПах тепер зможуть видавати посвідчення водія, реєструвати та знімати з обліку транспортні засоби, видавати дозвіл на застосування праці іноземців, а також надавати послуги соціального характеру. Всього Міністерство економічного розвитку рекомендує ЦНАПам надавати 106 адміністративних послуг. Як відомо, наразі працюють над запровадженням єдиного стандарту обслуговування в усіх центрах. До стандартів, наприклад, належить швидкість обслуговування – 15 хвилин від входу клієнта до завершення отримання послуги. І до подій на сході України, де ситуація загострюється. На Донецькому напрямку зросла кількість ворожих провокацій. В результаті бойових дій одного українського військовослужбовця поранено. Про це повідомляють у прес-центрі штабу антитерористичної операції. Двічі під довготривалим вогнем противника з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї опинилися наші укріплення біля Авдіївки, Майорська, шахти Бутівка. 4 рази ворог з кулеметів і стрілецької зброї бив по захисниках Пісків. Унаслідок одного з таких обстрілів близько 18-ї години отримав поранення один український військовослужбовець. Крім того, наприкінці доби російські окупанти застосовували кулемети неподалік Зайцевого та Невельського. Українські військовослужбовці продовжують активно надавати допомогу у відновленні зруйнованих будівель цивільному населенню. Так, на Луганщині наші захисники ремонтують школу. Солдати добровільно визвалися на шокуванні прийти зробити для школи якийсь такий мінімальний ремонтик. Бо багатьох якраз діти шкільного віку наших військовослужбовців. Цвяхи наші, матеріали, інструменти наші, дошки наші, ну а фарбу якраз в школі був запас. Там. То наші тільки, скажімо так, робочі руки, ідеї. Настрій. Адміністрація навчального закладу зазначає, українські захисники часто приділяють увагу місцевим школярам. В течение 3 лет, когда на території нашого поселкового совета находятся воєнні частини, ми постоянно з ними сотрудничаем. Это и спортивные мероприятия проходят у нас, как футбол, вот, например, был. Сейчас мы планируем теннисный турнир устроить. Також військовослужбовці планують обладнати для дітлахів спортивний майданчик. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває низка культурно-освітницьких заходів напередодні святкування Покрови. Цього разу до козацьких звичаїв та традицій долучились наймолодші жителі нашого міста.
Вихованці дошкільного закладу номер 20 – звичні гості міського палацу культури та урочистих подій. Малеча активно долучається до усіх святкових та ігрових програм. Особливою популярністю користуються саме козацькі розваги. Ми вже третій рік поспіль проводимо це свято. Живемо такі часи, які викликають небайдужий інтерес до нашого минулого. І зараз ми знову переглядаємо і згадуємо свою історію, це дуже добре. І, як бачите, ми працюємо з дуже маленькими дітками, це дошкільнята, старші дошкільнята. Вихователі розповідають, діти дуже старанно готувалися до свята. Малеча чепурилась, приміряла народні костюми та вивчала нові танцювальні рухи. Згодом діти сформували команди. Малеча грала у традиційні українські забави, перевіряючи власну швидкість, кмітливість та згуртованість. Організатори свята запевняють, розважальна форма – найкращий спосіб виховання молодого покоління. Наші національне коріння – це ми і є, що ми маємо надати нашим дітям думку про те, що ми без наших національних традицій, ми нічого. І все, що ми маємо зараз, сьогодні, це все, що зросло з нашої історії. І це наше майбутнє. Маленькі миколаївці вже й самі можуть дечому навчити дорослих. Так шестирічна Валерія Живаво розповідає про козаків. Козаки – це вільна людина. Вони зв'язалися з злодіями. Організатори козацьких розваг планують і надалі влаштовувати такі заходи для малечі. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відкрили унікальну фотовиставку «Ми неповторні». На світлинах зображені діти з інвалідністю. У такий спосіб миколаївський фотограф намагається показати, що вони є повноцінними членами суспільства. Експозицію ініціювала та підготувала миколаївський фотограф Наталія Пігур. Саме вона працювала над створенням та обробкою світлин понад півроку. Допомагали в організації волонтери. Сегодня мы бы хотели показать именно с позитивной точки зрения этих детей, что у них очень интересная, разнообразная жизнь, что у них свои увлечения, свои достижения, свои победы. 15-річний Іван – один з відвідувачів виставки. Хлопець не з чуток знає, як це – бути людиною з інвалідністю. Тому такі заходи підтримує. Ну, щоб люди обратили на таких людей, як я, внимание, щоб почали ними інтересуватися, може, почали допомагати їм вирішувати їхні проблеми. У фотопроєкті взяли участь діти з вадами слуху та зору, з ДЦП, з синдромом Дауна і аутизмом. Світлини спрямовані не для того, щоб викликати почуття смутку або жалю. Мета виставки – донести громадськості, що інвалідність не заважає бути цікавою та корисною людиною. Завдяки таким виставкам вони більш соціалізуються, ми більш з ними знайомимося поближче. Так? Ви бачите, які вони щасливі, які вони усміхнені на фотосвітлинах. І ви знаєте, на мою думку, на думку в нашій сім'ї, це справжні герої. Соціалізація людей з особливими потребами в Україні в порівнянні, наприклад, з країнами Європи, залишає бажати кращого. Організаторам експозиції довелось просити відвідувачів виставки допомогти прибулим візочникам подолати сходи. Насколько я знаю, в данном случае и проект изготавливается, потому что здесь несколько особые требования, потому что это и центральная улица, и надо соблюсти все, в данном случае, требования ДБН, чтобы, соответственно, был вот тот пандус, которым можно пользоваться. Експозиція триватиме до 15 жовтня у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше в Миколаєві арт-дует «Брати». Наші земляки Василь та Іван Костенко вже здобули популярність у всьому світі. А тепер серія з 14 колажів «Ukraine» приїхала до Миколаєва.
Брати Костенки – відомі українські художники, майстри колажу і графічного дизайну. Свої роботи вже виставляли в галереях Франції, Польщі та Німеччини. Друкували в журналах Англії та Іспанії. А тепер експозицію зможуть побачити і миколаївці. Самі брати дуже скромні і з теплотою згадують про те, як це починалось. Ізначально це було у нас як порив душі. Ми графічні дизайнери. І ми хотіли писати відкритки нашим друзям. Ми часто путешествуємо і шлемо відкритки друг другу. І ми не могли знайти якісь красиві українські відкритки. Рішили самі зробити. Нас трогала вся ця українська культура. І ми вирішили так обіграти, як в сучасному стилі, як совмістити старе з новим. І це буде цікаво. І українцям, і за границею. Брати створили роботи на основі сканованих зображень зі старовинної книги про українців, одягнених у святкові національні костюми. Іван та Василь розповідають, тут поєднуються українські символи з етнічними елементами природи і тварин, а за багатьма роботами стоїть реальна муза – їх мати. Серед нових робот, спеціально для Ніколаєва, як я говорив, ми зробили 4 нові роботи, і серед них наша мама там на роботі в дитинстві і наш дядя. Наша мама із Ніколаєва, як вона касається Ніколаєва теж. Презентація виставки відбувається в рамках програми «Миколаїв Art Week» – фестивалю сучасної української культури. За задумом організаторів, головна мета фестивалю – показати Миколаєву і його жителям, що культура не стоїть на місці, а динамічно розвивається в різних галузях. Стріт-арт – це не тільки розмальовані фасади, а фото не завжди пейзажі або селфі. Я дуже часто потрапляю в різні креативні пространства, виставочні зали, масштабні фестивалі. І я зрозумів, що в Ніколаєві проходить дуже мало іменно комплексних мероприятий. Да, много выставок, много презентаций, много отдельных кинопоказов, но вот чтобы собрать все эти отрасли искусства в единое целое, это проходит очень редко. И я подумал, что надо что-то менять, и зачем ждать, пока это сделает кто-то, если можно сделать самому. На відкриття виставки завітали як друзі, так і поціновувачі творчості братів Костенків. Серед них і Євгенія Дулько. Творчеству их отношусь очень трепетно, интересуюсь, постоянно смотрю в Фейсбуке, где они бывают, с какими выставками. Частично эту выставку я видела в Киеве, там есть принты даже на футболках, насколько я знаю, там и так далее. То есть вообще очень классная, мне кажется, очень такая интересная, необычная интерпретация украинских архетипов, символов. И очень классно, что они наконец-то в первый раз по факту в своем родном городе выставляются. Серед відвідувачів виставки і Вадим Оніщенко. Хлопець понад 3 років захоплюється творчістю братів, тож не зміг оминути відкриття. Я можу вперше побачити їхню творчість наживо, і вона дійсно зачаровує і дозволяє тобі проникнути в саму суть української історії і дізнатися більше про її тяжку долю з допомогою цих картинок. Виставка триватиме до 22 жовтня в Миколаївському художньому академічному російському драматичному театрі. Потім вирушить до Львова, а звідти й до Парижу. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми спостерігаємо за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше.